На цьому тижні наша знімальна група поспілкувалася з начальником поліції щодо стану криміногенної обстановки в місті. За той час, поки ми не спілкувалися, в нас виникло декілька питань до вас. Слухаю вас. Отож, почнемо в цілому з обстановки кримінальної в місті, яка вона наразі і яка тенденція? Щось змінюється в кращу сторону, в гіршу чи, в принципі, все стабільно? Криміногенна обстановка в місті залишається на прежньому рівні. Вона у нас і не покращується, і не погіршується. Є свій склад правопорушень адміністративних та кримінальних, які скоюються, однак вся ситуація під контролем. Угу. Які правопорушення фіксуєте найчастіше? Порушення тиші. Не так давно вже розпочали проєкт «Офіцери громади». Як просувається робота в цьому напрямку і скільки наразі ми в Славутичі маємо таких офіцерів? Наразі ми офіцерів таких не маємо. Пройшли конкурсний набор дві особи, які наприкінці березня, початку квітня поїдуть на навчання. До роботи орієнтовно вони приступлять в місті Славутич десь у другій декаді червня. А скільки їх має бути, нагадаєте? Враховуючи кількість жителів, прописаних жителів міста, для більш ефективної роботи це мінімум 4 особи. Добре. І тобто наразі триває конкурс, можна подавати там документи? Наразі конкурсний відбір на даному етапі закінчений. Для добору поліцейських офіцерів громади після навчання першої групи осіб буде оголошений додатковий конкурс. Ми надіємося на те, що до нього будуть залучені вже нові обличчя. Я знаю мешканців міста Славутич, які подали свої анкети до рекрутингового центру Нацполіції України для того, щоб проходити службу поліції. У мене є дуже велике сподівання, що ці визначені особи якось виявлять бажання стати поліцейськими офіцерами громади в місті Славутич. Також не нова тема – телефонне шахрайство. Коли дзвонять, повідомляють, що там, до прикладу, хтось з близьких потрапив там до поліції, наприклад, або в лікарню. Я вас розумію. Як можете прокоментувати, Таміла, як не попастися на дії таких шахрайств? Таміла, я вас зрозумів. Я зрозумів, чому ви це питаєте. Значить, протягом десь у лютому місяці, один день, наше місто було підтверджено атаці такого шахрая. Одна людина стала жертвою такого шахрая. Однак нами встановлені всі особи, порушене кримінальне провадження. Проводяться зараз заходи по детальному встановленню цієї особи. Дійсно, були здійснені дзвінки, наскільки ми знаємо, по телефонній книзі. Да? І, як кажуть, знайшли слабе дзвіно, да, тобто людину емоційну, яка впечатлилася цими подіями, і передала гроші. В цій схемі задіяний шахрай з іншої області і шахрай з міста Славутич. Наразі ми з'ясовуємо його відношення до цього, як він був використаний, або його наняли на роботу, використовуючи в темно, або це була спрямована акція двох осіб. Ну, хочу вас звернути вашу увагу, в Фейсбуці, якби показати цю схему вам, є фотографія, така як комікс, карикатура, сидить два заключених, дві людини, які відбувають покарання в якоїсь колонії, і над кожним написано один з однієї сторони стола, другий з другої, написано «Приватбанк», там пенсійний фонд і все прочее. Для цього є пару порад. Порад, вимог, або вже, знаєте, крика душі, що ми про це неодноразово розказували і у вас на телебаченні, і в інтернет-блогері, і в Фейсбуці. Якщо вам повідомляють, що ваша дитина, родич, хтось попав в ДТП, та для цього треба гроші, щоб він не став, його не посадили до ізолятора тимчасового тривання, куди представляється вам співробітниками правоохоронних органів,
Всім відомий телефон 102 або телефон чергової частини відділення номер 2 Вишгородського РУПа, це по обслуговуванню міста Слуш, 2-15-41. У нас є повна база, згідно якої ми вам надамо інформацію. І в разі такого повідомлення ми можемо оперативно спрацювати і затримати на гарячому шахраїв. А не після того, як ми узнаємо деякі подробиці вже, опять же, через нашу всесвітню мережу павка, який нас усіх затягнув, в якому ми сидимо. Да, був такий факт, один факт постраждалих. Два дні ми встановлювали цю особу, питались до неї достучатися, достучались. Ну, наразі встановлюємо, куди пішли кошти. Як можна перевірити шахрая? Тобто, от які питання можна поставити йому, аби... Та, по-перше, не слухати того шахрая. Ну, вам сказали, що сталося лихо з вашою дитиною. Ми не живемо, у нас не бубни, у нас не рупори, у нас є телефон. Можна набрати дитину, да? Можна спитати, можна перевірити в поліції. Якщо вам це повідомляє, що це сталося в місті Славутич. Ну, я, знаєте, знаючи наше вже місто, да, ну, 15 хвилин прогулочним шагом від самої дальньої точки міста Славутича дійде до відділення поліції. То як? Ну, як на це реагувати? Добре. Також тема волонтери-шахраї, котрі збирають кошти, будь-то на лікування там хворих дітей, ще когось. Нещодавно була в місті Вокараш, вибачте, ситуація така конфліктна, навіть втрутилася поліція. Як не пожертвувати кошти таким шахраям і які, можливо, документи в них попросити? Таміла, я можу вам сказати. У нас таких шахраїв, як місті Вакраш, там, це Івано-Франківська чи Закарпатська область. У нас таких шахраїв немає. У нас працює Чернігівське відділення благодійного фонду, які мають належні документи, які працюють біля двох наших закладів, це Сільпо і АТБ. Да? По ним проводилась перевірка, у них належним чином, відповідно до закону, запечатані ці урни, да, які комісійно опечатуються, ну, і комісійно вскриваються. Да, ми чекаємо, знаєте, кажуть, може ми чекаємо або благодійні фонди. Наразі розглядається питання, що по ці урни для пожер, да, опечатала фінансова установа, пломбувала. То тоді буде найкраще. У разі отримання інформації, що у нас прийдуть псевдоатошники, які будуть збирати пожертви. Ну, у нас город з тупіковою логістикою, можна так сказати. До нас йде дорога тільки до районних центрів, да? Але гарна дорога до міста, да? Ну, навряд чи. У нас люба стороння особа, ну, і бачить одразу. Або особи ромської національності, які зараз пострілюють по всій Україні. Ну, наразі в місті їх буде видно одразу. Також хотілося поговорити з вами про написи на стінах, які, можливо, вказують на місця, там, де сховані наркотики, або це посилання на якісь інтернет-ресурси, де можна купувати якісь електронні адреси. Як ви з цим боретеся? Чи, можливо, це якось відпрацювати, перевірити? І як часто звертаються до вас люди, наприклад, з таким питанням? Таміла, за мою витність, да, за той час, що я працюю в місті Славутич, до нас звернулись за надпис всього один раз. Подібні надписи, що стосуються іменно інтернет-ресурсів, через які здійснюють, тобто, ну, нібито торгівлю наркотиками, це ми предполагаємо, однак це не доведено. Да? Ця остання надпис 3 неділі назад силами комунального підприємства, підпорядкованого міській раді, да, була усунута. Наразі у нас їх немає. Це можете перевірити. Надпис була над входом у підвальне приміщення Добринінський, 16. В січні з'явилось таких 3 надписи, однак ми це моніторимо. Моніторять самі співробітники. Для того, щоб цих написів не було. Ну і сумісними зусиллями. У разі, якщо була встановлена пособа, це, вибачте, ну, коли їх малюють.
то вона буде притягнута до відповідальності за статтею 152 адміністративного кодексу. Однак за цією статтею може і комісія з благоустрою міськвиконкому вживати заходи не тільки до порушників емалюють, а для тих людей, які їх не удаляють. Mm-hmm. Що стосується того кличу, що там у нас ворони поділили, наразі особа встановлена, зараз доведемо його причасність, передамо матеріали на адмінкомісію. Також до нас зверталися мешканці Київського 3, там у під'їзді постійно обмальовують, можливо, це такі самі написи, можливо, це просто хуліганство. Чи потрібно їм до вас звертатися, чи маєте ви якісь можливості відреагувати, якось відслідкувати, якщо це з'являється на постійній основі? Таміла, мені дуже подобається ваше питання. Ви знаєте, вмієте запровокувати їх. Я хочу вам сказати одне. Вони до вас звернулися? Так. До вас звернулися. Які ви вжили заходи? Ну, я вам поставила це питання. Поставила? Так оце я перший раз чую. Це, можна так сказати, опять же, це ноша нашого міста, да? Коли ми кажемо всім, окрім нас. Да? Можна сказати, там, дивани військам з Фейсбука, звідки, да? Це ж на любу... На любу пропозицію від поліції, це ж вони роблять тільки так, щоб це стало ОПГ в погонах і щоб собі більше заграбастати. Вони не бачать від цього позитивного результату. Я довго шукав особу у Фейсбуці, яка нам показувала і написи, і все, обіцяла звернутися до поліції. Да? Наразі того звернення немає. Я ж не можу за голосом чи десь когось встановити. Так, ми вживаємо свої заходи, ми на це оперативно реагуємо. Добре, що ви тоді, повертаючись до Київського 3, що ви порадите мешканцям? Зробити заяву від однієї особи, зробити колективну заяву, як краще? На Україні є така програма, да, я не кажу за програму «Безпечне місто», коли це в Маріуполі є програма «Безпечне житло». Цю програму ініціатором виступили громадські організації, підтримують їх мешканці. Тобто вони на своїх під'їздах будинків, де вони мешкають, ставлять відеокамери, захисні редути, тобто на вскриття, на все захисні сигналізації. Так, це безпечне житло, це такі умови життя. Враховуючи, що у нас в Добринінському кварталі ставили домофони, щоб пройти цю ініціативу підтримали, але компанія звернула свою діяльність, познімала свої домофони за дуже велику непроплату. То як звернутися? Звернусь до мешканців, давайте вживемо заходів. Або повідомте нам. Наразі у вас є обслуговуюча компанія, яка повинна теж слідити за цими порядками. Добре. А також маємо приємну новину. Бачили, що ви оновили свій службовий транспорт. Розкажіть, будь ласка, як він до вас потрапив? На загальних підставах. Хто надав цей транспорт чи придбав? Головне управління Національної поліції в Київській області. Що це за автівка? Що, куди буде на ній виїжджати? Таміла, раз ви її бачили, да? Це патрульний автомобіль під номером 104. Який патрулює місто Славутич. Ми вас вітаємо. Дякую. І ми дуже вдячні керівництву головного управління, які розглянули нашу проблему і допомогли нам. І також не можу не спитати про конфлікт у Московському ФОЦі, який відбувся. Ваша оцінка дій вашого колективу? Мого колективу? Так. Чи все було? Відмінно. Були нарікання на те, що вони не втручалися, чи правильно вони це робили? Абсолютно. Ще якось можете прокоментувати? Зараз проводиться перевірка, я не буду надавати коментарі. Скільки разів виїжджав патруль? Два рази. Зверталися? Зверталися три рази. Патруль виїжджав два рази і мною був направлений туди один із керівників відділення поліції. Чи всі учасники, обидва учасники конфлікту надали свої заяви і їх прийняли до поліції? Прийняті заяви, отримання пояснення від усіх сторон конфлікту. Наразі розбираєтеся? Наразі розбираємося.